Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні хочу продовжити вас знайомити з нашим Emily Medical Центром. В попередньому відео мій чоловік вже почав це знайомство, а я хочу розповісти таку невеличку передісторію, як взагалі виникла ідея зробити таку унікальну річ саме в Україні. Подорожуючи світом, Європа, Сполучені Штати, ми з чоловіком обирали для себе оздоровчий вид відпочинку і прийшли до такої ідеї, що такий унікальний медикал потрібно зробити саме в Україні. Зважаючи на обставини, які складають це зараз в нашому житті, це є погане харчування, алкогольні, газовані напої, і взагалі стан стресу, в якому зараз перебувають всі українці, спонукає до того, що потрібно вносити таку річ, як оздоровлення і омолодження, не просто в такі речі потрібні в нашому буденному житті, але й в тренд. Я думаю, що оздоровлення і піклуватися про свій організм зараз стає, направду, трендом у цілому світі. Тому така можливість тепер є у нас в Україні, оточена такою чудовою природою. Це є акваторія, це є розкішний ліс, чисте повітря, де можна окунутися в таку атмосферу затишку, спокою, такий невеличкий оазис посеред міста. І це все саме тут. Тому ми з радістю усіх вас запрошуємо сюди. Вражаюча природа на фоні акваторії, усамітнення, свіже повітря та широкий спектр послуг, які очистять ваш організм, наповнять ваше тіло енергією та забезпечать повне емоційне відновлення. Це все про Emily Medical Center. Зважаючи на ситуацію, яка склалася в нашій країні, направду було дуже ризиковано відкривати Emily Medical Center. Але ми з чоловіком, як справжні патріоти, як люди, які вірять в Україну, віримо в нашу перемогу, ми допомагаємо економіці, ми надаємо робочі місця. І зверніть увагу, що в Emily Medical Center працюють виключно висококваліфіковані спеціалісти з вищою медичною освітою. Тому ви з легкістю можете довірити їм своє тіло і своє здоров'я. Тому, я думаю, що я на власному прикладі зараз вам покажу одну з процедур. Доброго дня, мене звати Наталія, я спеціаліст Emily Medical Center. Зараз ми будемо проводити процедуру на апараті ICUN. ICUN – це технологія мультиальвеолярної стимуляції. За допомогою ролика, на котрому знаходяться мікроальвеоли, отвори, в яких відбувається точкова аспірація тканин, таким чином іде вплив на сполучну тканину і відбувається сполучно-тканинний масаж. Завдяки мікроальвеолярній стимуляції можна опускатись на різні шари епідермісу, дерми, підшкірної жирової клітковини та м'язи. Також за допомогою апарату ICUN ми можемо боротися з глибокими мімічними та статичними зморшками, проходити відновлення після пологів, боротися з локальними жировими відкладеннями і фіброзним целюлітом, покращувати кровообіг, боротися з напряками, напряковим целюлітом, знімати спазми м'язів. Також в даному апараті представлена технологія LED та лазер. Завдяки технології LED випромінюється інфрачервоне випромінювання, яке впливає на фібробласти і активізує вироблення колагену та еластану, завдяки чому зникає дряблі шкіри, вирівнюється її рельєф, колір і відбувається профілактика розтяжок. За допомогою технології лазер відбувається лазерний ліполіз, прогріваються жирові клітини і зменшуються в об'ємі. Відчуття після процедури досить приємні, стан легкості і бадьорості. І задля того, аби отримати бажаний результат, потрібно пройти курс процедур на апараті ICUN. Доброго дня! Мене звати Валентина і я косметолог Emily Medical Center. Зараз ми проведемо ендосферотерапію по обличчю. Ендосферотерапія – це компресійно-вібраційна методика,
яка спрямована на корекцію овалу обличчя, покращення кровообігу та тонусу шкіри, підвищує оксигенацію клітин, знімає напругу м'язів та розгладжує зморшки. Сьогодні ми вам показали лише невеличку частину тих послуг, які представлені у нас. В наступних відео ми будемо продовжувати вас знайомити з нашими лікарями, спеціалістами та ексклюзивними апаратами і технологіями. Пам'ятайте, що Emily Medical Center – ваш унікальний простір управління віком, здоров'ям та красою. Запрошую!